Так, друзі, ну а зараз знімаємо усі маски, тому що будемо говорити про державний борг України. І тут жодних приховань не має бути, а допоможе нам у цьому розібратися економіст Ігор Чаленко. Він вже у нас у студії. Доброго ранку, доброго пане Ігоре. Доброго, доброго, да. Пане Ігоре, і одразу от хочу почати з новини, що, ну, тобто це не новина, це констатація факту, так, що державний борг України вже становить понад 91 мільярд гривень. Що буде далі взагалі? Будемо далі, по-перше, розплачуватись з нинішнім боргом, а далі набирати додаткові ще кредити. Насправді, оці 90 мільярдів – це не лише державний борг, а й гарантований державою. Тобто, в принципі, сума 90 мільярдів, дійсно, вона так звучить, це, ну, доволі, знаєте, шарахає. Але у нас зазвичай люблять перераховувати це у відсотках до ВВП. От коли перераховують, то у нас виходить приблизно 65% до внутрішнього валового продукту. Тобто, в принципі, ці 65% – це не є катастрофічно. Наприклад, у Сполучених Штатах Америки державний борг і гарантований державний борг – 150% ВВП. У низці країн Європейського Союзу є і 230, і 250% від ВВП. Звичайно, це не допомога Греції від дефолту, те, що ми знали, але тим не менш. До речі, так, на секундочку, я хотіла сказати, що от безпечним рівнем боргу, тобто таким, при якому держава може своєчасно і в повному обсязі виконувати свої боргові зобов'язання без допомоги міжнародних фінансових організацій, вважається 35%. Про це свідчить дослідження МВФ. От чи вдасться Україні в такої позначки дійти? 35%? Так. Справді, я думаю, в даному випадку ні. Тому що у нас, знаєте, ми якби потроху віддавали, просто наш ВВП ріс швидше, ніж сума боргу. І тому в відсотковому плані ми трохи відкочувалися. Але дивлячись на те, що нам в наступні 2-3 роки іде ще найбільший тиск, відповідно, по зовнішнім запозиченням, по необхідності віддавати внутрішній борг, тому що на сьогодні відсоток саме боргу, взятому всередині держави, а це внутрішні облігації. Тобто, яким чином сьогодні уряд, минулий уряд фінансував і до нього активно там велику частку видатків? Він просто виходив з облігаціями і казав, вкладайте в державні облігації, будь ласка, там 3 місяці, 5 місяців, 7 місяців. У нас навіть є на 29 років, до речі, облігації, представляєте. Так. Але, тим не менше, просто, якщо раніше це були поодинокі такі випадки, то зараз це державна політика. І у нас відсоток, власне, от внутрішнього боргу, він з кожним місяцем зростає. І зараз вже складає вже 40%. Тобто, в принципі, якщо раніше це, ну, це було менше третини. Тобто держава просто позичає або у нерезидентів всередині країни, або у своїх же самих громадян. І це проблема, тому що дохідна частина бюджету, вона, ну, скажімо так, наповнюється не з податків. Ну, вони з податків, звичайно, але частка цих податків, вона зменшується. Ось в цьому є велика проблема. Так, ви просто згадали Грецію, дефолт. У нас тут були висловлювання Ігоря Коломойського про те, що в Україні теж потрібен дефолт. Він взагалі допоможе? Скажу так, що є великі сили всередині держави, які вважають, що дійсно це допоможе обвалити, ну, скажімо там, ціни і у зв'язку з великою приватизацією, а це допоможе там, що стосується вартості нерухомості, тобто певні олігархи, великі бізнесмени, які враховують і розуміють, що це буде великий шанс для того, щоб їхній бізнес далі розвивався в Україні. Якщо говорити про Україну як державну інституцію, то насправді у нас тоді будуть повністю зруйновані наші відносини з західними країнами, з Міжнародним валютним фондом. Звичайно, у України завжди є декілька шляхів. Вона може вибирати або піти на дефолт, або далі там співпрацювати з МВФ, там, з євроспільнотою і так далі. Тут вже питання реально політики. Але з економічної точки зору це величезний ризик, який просто може нас, знаєте, повторити середину 90-х років. Ми, ну, не знаю, як нинішнє молоде покоління, очевидно, його не може пам'ятати, там, особливо хто там на початку 2000-х народився. Але хто постарший, то він, в принципі, пам'ятає. Це були дуже тяжкі та скрутні часи, насправді. Ну, тут
у нас величезна проблема в тому, що все, що стосується фінансів, це, вибачте за порівняння, доволі тонка матерія. Угу. А у нас, на жаль, з тонкощами проблема, що стосується фінансової політики, взагалі кроків в економіці. У нас більше часу йде на різні бюрократичні моменти, коли ми не можемо зараз два міністерства вже протягом року фактично поставити на коліна. Утворили два міністерства, а вони де-факто не працюють. Тому в даному випадку очевидно, що, знаєте, набагато краще в Україні іти з повітру. Якщо МВФ кошти дає, ну, загалом, зрозуміло, зараз була місія, трохи там певні питання. Трохи не дали. Трохи не дали, та, але перемовини, вони тривають. Я просто мається на увазі, якщо є, ну, західні інституції обіцяють давати кошти, а відповідно до них будуть додаткові там залучення від Єврокомісії, ми можемо випускати євробонди і так далі, то, звичайно, цей варіант кращий. Але якщо буде повна скрута, ну, звичайно, тут як мінімум технічний дефолт. Уже у нас в 2015 році перед реструктуризацією ЄРСК, ми, до речі, тоді підходили фактично до технічного дефолту. Так, був такий період, але дійсно це крайня міра вже така для країни, так? Оголошувати дефолт, абсолютно. Якої потрібно уникнути будь-що, правильно? Але маємо розуміти, що якщо питання державної загалом політики, ми маємо розуміти, що буде через 3, 5, 7, так. 10 років. А у нас зараз вже рік нинішньому уряду, а у нас досі не прийнята програма уряду. Тобто, про що ми ведемо мову? Ну, є просто певне таке твердження, що у нас нинішній наш уряд – це популісти просто. Нинішній уряд, зважаючи на те, що комунікація відбувається між прем'єр-міністром і міністрами через Фейсбук, то, знаєте, це скоріше не популісти, це люди, які просто не хочуть, мабуть, спілкуватися і комунікувати. Ну, виникає багато питань. Друзі, а що робити далі? Так, що будемо пане Ігоре, якщо повертатись до нашої теми, так, боргів, все ж таки, держборг України за січень лише 2021 року зріс на понад 6 мільярдів гривень. От за рахунок чого? Ну, ми продовжуємо. Лише відповідно за місяць. Так, ці там півмільярда, там 600 мільйонів доларів, якщо не помиляюся по статистиці. Виходить, у нас збільшення відбулося за рахунок випуску додаткових облігацій на внутрішньому ринку. Ну, ми продовжуємо, відповідно, залучати по графіку кошти, як це має відбутися. А залучаємо їх ми, до речі, відстаючи від графіку. Ми мали б їх більше залучати. Просто зараз у Міністерства фінансів є реальні проблеми. Коли, знаємо, і скасовуються, наприклад, на 2 мільярди там відповідні аукціони по облігаціям, ще щось. Ну, тобто, і розуміємо, та ситуація з МВФ, про яку ми згадували, вона так само трошки негативно впливає. Але, тим не менш, дивлячись на це, бачимо, що наші податкові органи, наші митні органи працюють просто, що у них пар іде, що вони на 20% більше напрацьовують, якщо порівнювати з січнем минулого року, те, що по останній статистиці. Але цього все рівно не вистачає, і все рівно у нас іде недовиконання по бюджету. Тому в даному випадку уряд навіть планував ще більше, відповідно, взяти в борг, але, на жаль, не дають. Але ж не дають, так, але не тому дають, що кажуть про корупцію. На вашу думку, якщо ми поборемо в Україні корупцію, економіку приведемо до порядку? Я думаю, що само собою. Якщо говорити стратегічно, звичайно, до нас і прямі іноземні інвестиції підуть, і велика приватизація буде більш активно відбуватися, звичайно. Але ми прекрасно розуміємо, що ми живемо в Україні, тому поки що ми маємо просто зважати відповідно на корупцію. Але тим не менше побачимо. В минулому році ми зібрали до України прийшло там 2,4 мільярди гривень прямих іноземних інвестицій. Зараз в цьому році з великої приватизації, наприклад, хочуть зібрати там 12 мільярдів гривень. Ну, якщо будуть вірити в Україну, то ця сума дійсно вона буде збільшуватись. До речі, от ще одна, пане Ігоре, інформація від Мінфіну. Сума погашення держборгу України в 2021 році становить 16 мільярдів доларів. Це майже вдвічі більше річної суми погашення, ніж у 2020-му закладено і у 2023-му роках. От чому заклали саме на цей рік вдвічі більшу суму погашення? Адже рік не найпростіший, так? Ну, пандемія. У нас є графік виплат.
Якщо брати, наприклад, співпрацю з МВФ, він розрахований до 36-го року. Станом на зараз, поки ми не взяли додаткові, ще нам не дали ці 750 мільйонів доларів, про які обіцяли в новому транші. Далі по облігаціям вже є навіть 29-річні, тобто від декількох місяців аж до 29 років. І по кожній облігації треба відповідно платити. Треба платити відповідно країнам Європейського Союзу, Європейському банку реконструкції і розвитку. Тобто по кожному з них це публічна інформація, відповідно на сайті Мінфіну є, коли що відповідно погашається. Тому в даному випадку ті 599 мільярдів гривень, закладені в бюджеті цьогорічному, ну, на жаль, це той мінімум, який нам треба віддати, щоб дійсно не було того дефолту. Але проблема в тому, що коли ти чуєш з екранів телевізорів, наприклад, там 150 мільярдів на велике будівництво, розумієш, о, великі інфраструктурні проекти, все, і тут же порівнюєш 600 мільярдів, в 4 рази більше Україна має віддати, то ти вже розумієш, що ну, трошки Україна не в такому гарному стані, як це як говорять нам з екранів телевізору, абсолютно. Віддаємо набагато більше, ніж взагалі потрібно нам витрачати. Так. Ну і якщо от ще таке питання хотілося обговорити, от щодо ми говорили там, да, що чим більше довіра інвесторів до нас, так, тим більше буде кредитів, а це все ж таки, як ми вже з'ясували, ми потребуємо додаткових коштів, тим більше буде довіра, тим більше залучатися будуть кошти в Україну. Як взагалі Україні почати от завойовувати знову цю довіру? Яким чином? Які мають бути кроки влади? По-перше, це стабільність. Стабільність політична, реально. Тому що на сьогодні, завтра ми знаємо ці постійні розмови там, про зміни то в уряді, то ще щось. І ми маємо, в принципі, на сьогодні дійсно прийнята економічна стратегія 2030, яку концепція цієї стратегії, і подають є певні плани, як її реалізовувати. Тому в даному випадку це більше таке бачення, візія для, в тому числі для іноземних інвесторів, куди буде рухатися Україна далі. Але найголовніше дійсно зараз перше показати, що ми можемо провести ту велику приватизацію, як ми це плануємо. Далі запустити ринок землі, як відповідно, ми маємо це зробити з липня цього року. Ринок лотерей, те, що зараз почали купляти ліцензії, тобто всі ті, мається на увазі, всі ті механізми, які ми почали закладати, вони мають показати, що дійсно вони працюють. Як тільки буде ефективний результат, тоді, я думаю, до нас потягнуться. Ну, звичайно, це і зелена енергетика, нікуди без неї не дінешся. Звичайно, це питання і та ж сама боротьба з корупцією. Так, ми маємо зараз проблеми з антикорупційною вертикаллю, але знаємо, що йдуть певні кроки для того, щоб все надолужити. Ні, ну так кроки то робляться. У мене просто іноді, знаєте, виникає, ну це моя особиста думка, виникає таке твердження, що в Україні наче національне свято боротьба з корупцією. Кожного дня боремося і щось. Мені більше подобається, коли ми створюємо контролюючі органи, які мають контролювати тих, хто бореться з корупцією і так далі, і так далі. Але ну, насправді очевидно, що треба просто показувати, що Україна здатна економічно посилюватись. І от ми ж зараз говоримо, наприклад, про перегляд угоди про асоціацію з ЄС. А це треба робити, тому що у нас виходить Європейський Союз продає нам на 4,8 мільярди євро більше, ніж Україна в Європейський Союз. Тобто у нас немає цього балансу. І по різним напрямам, якщо так дивитися, тобто ми маємо відповідно боротися за свої інтереси. Як тільки Україна покаже, що вона це може робити, звичайно, сюди будуть далі вкладати кошти. Так, але поки от за міжнародними рейтингами низький дуже рівень довіри до України. От такий же самий рейтинг присвоїли Уганді, Боснії та Герцеговині, Білорусі, Коста-Риці, Гані та Камбоджі. Ну, тобто, ось на такому, в так, такими в очах світу. Ну, так? Що казати, якщо на такому рівні. Рівень ВВП на душу населення у нас менше, ніж навіть у Молдові. Причому раніше ми намагалися хоча б з Польщею конкурувати. Ну, тобто, так, стартові однакові були можливості в 91-му році, навіть у Польщі трохи гірші. А тепер вже навіть не доганяємо Молдову. Ну, тобто, дійсно, ну, є якось певні образливо. Питання. Є над чим працювати. Є над чим. Я дуже люблю Молдову, але, ну, просто, звичайно. Але просто образливо за Україну, що ми вже навіть її не доганяємо. Пане Ігорі, якби вам зараз запропонували крісло міністра економіки, що б ви зробили на посаді першим, щоб українську економіку нарешті вивести там на певний рівень, ну, покращити її?
Я скажу чесно, от те, що добре нинішньої влади, це все-таки підхід у частині діджиталізації, поменше бюрократії. Менше бюрократії, у нас бізнес як від мікробізнесу, так і до великого бізнесу, всі розуміють, як працювати. Перше, це стабільні умови забезпечити, прогнозована політика, і щоб не приходили відповідні маски-шоу, дати бізнесу нормально працювати. Тому що у нас, на жаль, ми прекрасно розуміємо, що є і певні хотілки зі сторони окремих там державних посадовців, які приходять, і є так, певні питання до бізнесу. Власне. Так, абсолютно. Та сама ситуація з інвесторами. Я можу сперечатися чи не сперечатися. Наприклад, ситуація була з Motor Січ, коли китайський інвестор вклав мільярди. Але тепер їх внесли відповідно в санкційний список через закон про санкції. Але ж слухайте, а що робилося тоді в 2015 році? Що робилося там в 2017 році, коли це все відбувалося, коли ми фактично давали можливість інвестору сюди зайти? Тобто, якщо сюди інвестор заходить, він має бути абсолютно всі його кошти, активи, вони мають прозоро. Бути гарантовані так. І прозорими, абсолютно. Угу, я зрозумів. Ну, будемо намагатися, будемо вірити в те, що в Україні колись настануть святі і прекрасні часи, коли буде життя нормальне. Я думаю, все буде добре. Так, однозначно. Немає вибору, все буде добре. Друзі, у нас у гостях був економіст Ігор Чаленко, ну, а ми з вами йдемо далі. В Україні діджиталізація, а на нашому YouTube-каналі актуалізація. Актуальні новини, цікаві інтернет-тренди і просто класний настрій. Підписуйтесь. А щоб усім цим скористатися, щоб бачити нас більше, тисніть дзвіночок і буде вам щастя назавжди. We'll be right back.